Ну і тепер довгоочікувана подія дня. Наша перша рубрика. Подія дня. На крок ближче до безвізу Європарламент підписав візову лібералізацію для України. Депутати затвердили проект резолюції про внесення нашої держави до переліку тих громадянам, яких скасують візові вимоги. 50-21 парламентар проголосував за, проти 75. 36 депутатів утрималися. Проти безвізу виступили, зокрема, депутати, які представляють крайні праві націоналістичні групи. Тепер 26 квітня безвіз має затвердити комітет постійних представників країн-членів Європейського Союзу. Очікують, що у травні візову лібералізацію схвалять у Раді ЄС. За прогнозами, ми зможемо вільно подорожувати Європою вже у червні. Влада відповідне рішення називає перемогою. Ухвалення безвізу у Верховній Раді зустріли оплесками. Президент назвав рішення історичним. Давайте почуємо пряму мову. 521 голос в Європейському парламенті за безвізовий режим з Україною. Я вітаю Арсенія Петровича, я вітаю Володимира Борисовича, Саулюс, я вітаю тебе, Юрій. Вітаю всіх, хто до цього доклав максимум зусиль. І я вітаю тебе, український народе, я вітаю тебе, Україна. Дякую. Рішення Європарламенту про надання Україні безвізу підірвало соцмережі. Як реагували наші глядачі і наші гості? Ми дізнаємося сьогодні. Я хочу представити вам учасників нашої першої інформаційної години. Отже, Євгеній Мураєв, Євгеній Володимирович, добрий вечір. Народний добрий депутат, вечір. Глава партії «За життя». Лев Підлисецький, народний депутат фракції «Самопоміч». І Віктор Таран. Сьогодні ми отримуємо і політологічний вирок з його вуст. Отже, ви будете стежити за дискусію в альтернативній студії. Доброго вечора, Вікторе. Вітаю вас. И вопрос, конечно же, вопрос, Вадим, который мы поставили для голосования нашим зрителям, потому что мы считаем, что вы не можете остаться безучастными. Мы вместе с вами следили за всеми перипетиями вокруг безвиза. И вот теперь хотели бы узнать ваши ощущения и вашу точку зрения. Пожалуйста. Я вітаю всех, кто зараз нами. Вітаю наших гостей студии. Панове, ваша поява тут обещаю, как кажут, вечер перестанет быть томным. Шановні глядачі, нам дуже цікаво ваша думка. Як ви думаєте? Отже, питання. Як ви відреагували на рішення Європарламенту? У нас два варіанти. Або зрадів 0800-20-50-21, або, а мені байдуже, є такий 0800-20-50-22. Можливо, немає, я не знаю. Зараз. Що-що? Байдуже чи зраділи. Вот это ощущение, это ожидание, да? Ожидание вот этой радости, оно для вас это что? Вот своими чувствами поделитесь, верили вы в то, что сегодня это произойдет или нет? Евгений Владимирович. Знаете, и наверное, людям с дипломатическими паспортами не так важно безвиз. Я, наверное, у меня так же, как у любого гражданина Украины, наверное, у тех, кто путешествует за границей, есть обычный заграничный паспорт. Я могу сказать, что я, наверное, отношусь ко второй категории, не считаю это огромной победой. Более того, я прекрасно понимаю, что большинство украинцев, к сожалению, не сможет себе позволить путешествовать по Европе ни с визой, ни без нее. То есть на сегодняшний день не является проблемой такой, знаете, номер один для наших граждан, потому что, наверное, проблема номер один – это все-таки уровень жизни и то, что они себе не могут позволить элементарного товара первой необходимости, не говоря уже о каких-то развлечениях или путешествиях. Кроме того, хотелось бы напомнить, да, что этот безвизовый режим или либерализация визового режима со странами ЕС не подразумевает то, что мы, как счастливые обладатели этого чуда, да, возведенного в ранг такового нашим правительством, не сможем там работать, не сможем там учиться. Это исключительно туристическая виза. Да? То есть мы сможем прибывать без визы при условии, что у нас есть биометрический паспорт, при условии того, что мы не представляем угрозы, не находимся в списке запрещенных лиц для въезда, и у нас есть, самое главное, достаточно средств для пребывания на территории Европы и возвращения назад. Я думаю, что таких украинцев совсем немного процентов, да, наверное, до 10. Поэтому искусственно придуманная проблема, искусственно
полученная победа. Радость была не искусственная, мы же видели сейчас президента. Ну, радуется-то президент. Вы посмотрите на радость обычных наших людей. Я думаю, что вы такого оптимизма вместе с ними не разделите. Кроме того, нам нужно еще дождаться решения Совета Европы. Да, вполне возможно, оно будет в конце мая, в начале июня. И после этого, через 20 дней после опубликования, этот режим сможет действовать. Для людей с обычными паспортами заграничными, да, придется по-прежнему оформлять визы и сдавать все тот же перечень бумаг. Ну хорошо, ваш коллега такого же мнения. Ну, я насправді задоволений, що це на кінець відбулося, але питання, чи це перемога, чи це поразка, що в нас так довго. Скільки, коли ти президент сказав, що у нас буде безвізовий режим? Чому зразу після Євромайдану? Я не пам'ятаю, як це було довго, всі будуть бачити результати. Звичайно, що це було дуже довго, і ми до того йшли. Хоча, звичайно, в тому процесі було багато дуже позитиву, оскільки для того, щоб виконати і отримати цей безвіз, нам треба було приймати дуже багато законів. Власне, під тиском Євросоюзу, що це є помічне, нам вдавалося приймати позитивні закони, зокрема, і в першу чергу, це всі антикорупційні закони, які були прийняті. Всі електронні декларації, всі відкриті реєстри, вся відкрита інформація і доступ до кожного. Ну так, корупцію не побіділи тільки. Дивіться, ми зробили абсолютно все. Законодавство було прийняте, і це, мабуть, найбільша реформа, яку вдалося досягнути, все законодавство прийняте. Як воно виконується, це вже друге питання, але ми бачимо зараз, що відбувається, коли на кінець влада зрозуміла, що ці закони антикорупційні стоять загрозою для неї, і вони починають вносити зміни в абсолютно неприродний спосіб в ці ж електронні декларації. Вони хочуть повернути назад. Є зауваження Євросоюзу було, що якщо ви так будете, будуть санкції відповідні вже проти нових чиновників, проти наших чиновників. Тому нам треба бути... Санкції можуть стосуватися і безвізу, до речі. В тому числі. Тобто не факт, що ця рада є, що рада представників, вони підтримують. Тобто це є черговий етап, нам черговий етап повірили. Але один з, до речі, зобов'язань наших, це є лібералізація ринку електроенергії і прийняття закону про ринок електроенергії, який сьогодні рада провалила насправді. І причому провалили ті, які нібито чи не найбільше кричать за Європу, за європейські цінності, європейські підходи. Вони закон був не прийнятий. Чи це є правильний хід подій? Абсолютно ні. Відповідно, держава, Європа вже встомилася від України і з тими постійними завтра, завтра, завтра. От ми там 2 роки на кінець дійшли до того нібито вже без візу. Чи ми далі будемо так просуватися? Дуже величезне питання. Надамо можливість Віктору Тарану висловитися, будь ласка, з політологічної точки зору, що сьогодні отримала Україна і українці? Ну, якщо подивитися на те, що ми отримали, це, по суті, Україна вернулася в сім'ю європейських народів, якою вона була позбавлена після входження до складу Російської імперії. Тобто ми знову стали частинкою Європи. І це не відкриває подальший шлях до інтеграції до Європейського Союзу. Очевидно, цей шлях буде непростий, я погоджуюся з народними депутатами, що Європейський Союз нам виставить нові вимоги, зокрема в частині законодавства. Окрім того, вони будуть моніторити протягом наступних 7 років, яким чином ми будемо виконувати взяті зобов'язання, зокрема про ті закони, які ми прийняли. А їх, нагадаю, парламент та уряд прийняв понад 144. І вони будуть, і дійсно, якщо ми хоч один будемо порушувати або не будемо далі імплементовувати, нам просто його скасують. Але ми здобули принципово нову якість і створили законодавчу базу, яка дозволить рухатися. Що стосується, скільки українців можуть скористатися? Я тут не погоджуся про 10%, тому що хочу нагадати, в Україну в цьому році заходить лоукости, зокрема Ренер та інші, і там поток буде коштувати всього-навсього 10-15 євро. І українці отримують унікальну можливість за 10-15 євро облітати всю Європу. Тому, очевидно, така кількість буде набагато більша. А що стосується пакету документів, то що зараз ми збирали пакет документів і фінансове зобов'язання, яке, нагадую, складає сьогодні не більше 500 євро, і далі воно буде. Тому ми отримали можливість повернутися в європейську сім'ю, ми отримали мобільність і ми отримали шанс реформувати країну далі. Ну і нагадаю, що, якби це комічно не звучало, але питання безвізу піднімав ще Віктор Федорович Янукович і партія регіонів,
І, до речі, вони брали ці зобов'язання ще у 2012 році. Тому, як би це не дивно не звучало, ми закінчили те, що почали партія регіонів та Віктор Федорович Янукович. Ну, це так трошки комічності додамо. Ну, власне, журналісти телеканалу NewsOne поспілкувалися з звичайнісінькими, простими, пересічними, як ми зазвичай кажемо, українцями, про введення безвізового режиму з країнами Євросоюзу. Ну, от як вони відреагували на рішення Європарламенту, давайте послухаємо. Простой человек никуда не поедет, и этот безвиз, не буду говорить нецензурно, только для вида. Так вот, лучше бы они, скажем, не брали абонплату за газ, лучше бы не повышали цены на электричество и на газ, это было бы значительно. А все, что они делают, это, в общем, они банкроты политические. Безвизовый режим, это очень хорошо, я так думаю, но дальше не пробовать, посмотрим. Кто едет за границу, тут в состоянии заплатить за визу. Это без визы, это, ну, это цирк. На теперішній момент немає можливості їхати за кордон. Так, сімейний, по сімейному стану. Ну, я думаю, що простим обичним людям все одно абсолютно, тому що грошей кудись їхати все одно немає. Раніше не подорожував, за кордоном не був, але, звичайно, вже тепер є стимул відвідати обов'язково, тому що багато було докладено зусиль до того, аби цей безвізовий режим стався. Надіємося, треба користуватися тепер моментом. Звісно, положительно. Для молодіжі це взагалі хорошо. Ну, для молодіжі не дали нам дослушати, тому що аргумент був такий, що, ладно, ми-то вже нікуди не поїдемо, але для молодіжі, от, пожалуйста, прокоментуйте те, що ви услышали. Друзі, ще раз. Чем сложно получить визу? Вы, по сути, сдаете те же документы, которые вам будут необходимы при безвизе. Вопрос 35 евро консульского сбора. То есть это то, что вы платите при получении визы. Сейчас вы этого платить не будете. Но, по сути, те же документы, подтверждающие вашу бронь, билеты, финансовую самостоятельность, да, и платежеспособность вы обязаны будете предоставлять на границе. Если кого-то это не устроит, вас просто не пустят. Касательно молодежи, еще раз, здорово, когда откроется возможность миграции капитала и трудовых ресурсов, но об этом же речи нет. Нам же говорят о том, что еще раз, по этому безвизовому режиму вы можете быть туристом, вы не можете получать образование или работать. Для того, чтобы иметь такую опцию, вы должны будете открывать специальные визы. Поэтому еще раз, вот как бы ни трубила власть о победах, под предлогом безвизового режима были протянуты законы, по сравнению с которыми законы, которые принимала предыдущая власть 16 января, детский сад. То есть этот, знаете, морковка, евромарковка, безвизовая, позволила протянуть им все те законы, которые узурпировали власть в руках администрации президента. Поэтому я не знаю, чем это поможет нашей молодежи. Я думаю, в первую очередь, для того, чтобы путешествовать по Европе, надо заниматься экономикой и уровнем жизни людей. Вот когда люди смогут себе это позволить, это станет реальностью. А пока в Украине средняя заработная плата равна 200 евро, даже меньше в зависимости от региона, это несбыточная мечта. Это, ну, пирова победа. И я по-другому это характеризовать не могу. Виктор Таран, пожалуйста, вот услышанное мнение людей на улицах Киева. Дивіться, я дивився тільки що статистику відмов в консульствах країн Європи українцям в отриманні шенгенської візи. І статистика дуже неприємна, і її можна підняти і подивитися. Вона складала, в залежності від того, яка країна подає, в середньому 20-30%. Це означає, що третина громадян України, які б і мали бажання та можливості поїхати за кордон, просто не могли цього зробити. Тому станом на сьогодні ми цей бар'єр змогли подолати. Я погоджуюся з тим, що треба рухатися паралельними шляхами і піднімати економіку, і давати можливість більше громадянам, щоб вони могли поїхати на Захід. Але, погодьтеся, якщо у тебе були б навіть гроші, а не було б безвізового режиму, так само люди з грошима б нікуди не могли поїхати. Повторюся, статистика говорить, кожен третій українець мав відмову. Тому давайте дійсно не говорити, що цей безвіз – це панацея всіх проблем. Визнаємо сам факт, що відбулася гарна подія, але народні депутати, так само як і уряд, мають зараз працювати над підняттям економіку, щоб якомога більше людей скористалися цим шансом. Віктор, а можна задам вам питання? Скажіть, будь ласка, а зараз при візовій лібералізації
вам не могут отказать во въезде в Европейский Союз при наличии биометрического паспорта? Станом на сьогодні, і коли ще не до кінця не пройшли процедури, відмовити ми пройшли, нам дали, Совет Європи проголосував. Існує 5 умов, за яких ми не можуть не пустити до ЄС, якщо коли настане візова лібералізація. Одна з них – це, наприклад, якщо я буду в так званих чорних списках, то я порушував якісь норми чи закони. Тоді я, звичайно, не пройду. Друга норма – це так само, яка діє і тоді, так і зараз. Мене просто запитають на кордоні, скільки у вас з собою є грошей. До речі, як правило, не перевіряють. Питають, у вас є з собою гроші? Кажу, є. Скільки? Кажу, на карточці лежить певна сума. Наголошую, до 500 євро. Я задав другий вопрос. Скажіть, можуть не пустити? Якщо я не порушу 5 умов, які я намагав, які я зараз перерахую, то таких підстав немає. То есть вы можете согласиться с тем, что те же 20% могут получить отказ. Те, которые не подтвердят свою финансовую платежеспособность. Есть очень замечательный пункт. Вы сейчас говорите о кодексе, да? Который действует визовый и безвизовый режим. Есть такой классный пункт. Не представляют угрозы для общественного порядка, безопасности, общественного здоровья и международных отношений. Согласитесь, весьма суб'єктивний факт. Я з вами не погоджуся, тому що ці люди, вони чітко знаходяться в списках. Там чорний список – це окремий вопрос. Дивіться, питання полягає в тому. Є такий вопрос, о якому ви говорите, не знаходяться в перечні лиц, яким запрещен в'їзд в ЄС. Друзья мои, отказывать будут точно так же. Будет фейс-контроль. Просто обидно будет возвращаться с границы, а не получать отказ в консульстве. В первую очередь на карточке будут проверять деньги абсолютно все. Дорожные чеки и все остальное. Европе не нужны иждивенцы. Европе нужны те люди, которые смогут приехать, потратить деньги и работать в первую очередь на экономику Европы. Все те, которые будут помещены в зону риска, что они там останутся и будут незаконными мигрантами, будут высланы, вернее, будут недопущены к пересечению границы. И все остальное, вот вам просто сейчас нужно оправдать этот процесс. Нет никакой победы. И будут такие же отказы. И в этом надо честно говорить гражданам. Дивіться, давайте час є найкращим суддею, да? Практика, вона є кращим мерилом теорії. І думаю, що коли 12 червня остаточно вступить в дію безвіз, чому 12 червня, тому що в кінці квітня буде голосування з послами Ради Європи, це останнє, по суті, процедури, потім вже технічні моменти, 20 днів від 12 червня – це останній час. Я з задоволенням з вами зустрінуся, скажімо, через 3-4 місяці, якраз це буде літо, якраз буде пік, і якраз вже буде перша статистика, коли ми можемо подивитися кількість відмов і порівняємо. Якщо дійсно збережеться та тенденція, про яку я говорив перед цим, яку я звіряв в інтернеті, то я визнаю вашу правоту. Якщо такої статистики не буде, то очевидно, ми можемо про це говорити. Віктор, а хто буде вести статистику людей, яких не пустили? Буде реєстри? Звичайно, це буде видно по митній базі. Люди будуть це розказувати самі, ми це все побачимо. Тобто у нас не буде об'єктивного з вами міріла. Никто не будет эти реестры вести. Это сейчас разговоры в пользу бедных. Реестры на митнице. Це ж можна буде спокійно подивитися на митниці, скільки людей перейшли кордон і вернулися назад. Статистику можна буде побачити. Тому так важливо подивитися, як він буде працювати. Більше того, якщо у нас почнуться порушення, наприклад, люди мають вернутися через 90 днів, а вони почнуть пропадати. Приїхали, не вернулися. Це є загроза для безвізу. Прийняття законів, які будуть погіршувати ці попередні 144, включаючи електронне декларування для громадських організацій, це теж є підставою для скасування безвізу. Той самий ринок енергетики, який сьогодні не прийняли, а треба було робити, це теж є підставою для скасування безвізу. Це такий, знаєте, по суті, дамоклов меч, який буде висіти над владою і казати, що якщо ви зупините реформи або почнете відкатувати назад, ми все скасуємо. Тому з цієї точки зору теж треба дивитися на цей процес позитивно. Ну, до речі, тут те, про що ви кажете, Віктор, досягнення безвізового режиму, ясна річ, це абсолютно точно півсправи, адже Європейський Союз може скасувати його у разі невиконання Україною певних вимог. От, будь ласка, декілька з них. Безпідставне збільшення кількості прохань про притулок від громадян, якщо кількість таких заяв буде, звичайно, великою кількістю, то, власне, це також загроза позбавлення безвізу. Зростання випадків відмови у в'їзді до Європейського Союзу на кордоні або збільшення на території Європейського Союзу кількості нелегалів з паспортом безвізової країни. От ви зараз бачите всі ці п'ять умов.
Збільшення кількості серйозних кримінальних злочинів, вчинених громадянами безвізової держави, погіршення співпраці з безвізовою країною щодо нелегальних мігрантів і невиконання безвізовими країнами критеріїв, які були частиною плану дій з візової лібералізації, наприклад, у сфері протидії корупції. Ну, от, власне, це лише такі найосновні ми перерахували причини, у разі чого безвіз для України може бути скасований. Я бачу однозначну перевагу наявності безвізового режиму, оскільки це є, по-перше, це є полегшує бізнес-контакти бізнесу. Причому я великий бізнес, є малий бізнес. Якщо навіть подивитися бізнес, який працює, чи люди, які працюють на Західній Україні, для того, щоб отримати візу, їм треба їхати до Києва. Ну, зараз простіше, бо є візові центри, але це все одно вимагає і час, і гроші, і додаткові перешкоди. Тобто відкриває можливості для бізнесу. Це є туризм абсолютно легкий. Взяв, сів на поїзд, на той же ж літак. До речі, коли Ренеєр оголосив про свій захід в Україні, це для мене було особисто сигналом, що безвіз буде, оскільки заходити в країну, коли потік пасажирів буде тільки в одну сторону, звітам сюди, ну, абсолютно жоден авіаперевізник не піде. Тобто це було для мене зрозуміло, що рано чи пізно, а буде вже до літа, буде цей безвізовий режим. Ще одне дуже важливо. В нас молодь додатково зрозуміє важливість вивчення іноземних мов, оскільки перешкодою поїздок в Європу є не тільки наявність візи, це є мовне питання. Коли люди приїдуть десь там в Німеччину чи в Англію, ну в Англії там інше питання, будь-яку країну світу, і вони не знають хоча б англійської мови. Це є також величезна перешкода. Це є стимул вивчення мови. А то, що пан Мураєв каже, що немає фінансової можливості, тебе не пропустять. А чому ти будеш їхати, якщо ти не маєш фінансової можливості подорожі? Якщо ти їдеш без фінансової можливості і підтвердження фінансової можливості, значить ти їдеш як потенційний нелегальний мігрант. Я особисто, як українець, не хочу, щоб українці були нелегальними мігрантами в Європі, оскільки це не прикрашає країну, і це також ставить під загрозу скасування безвізового режиму. Давайте ми зробимо Я хочу показати вам попередні результати голосування. Зверніть увагу. І зараз ми запитаємо наших глядачів. От, будь ласка. Я зараз зачитаю, да? Так, і що пишете в Фейсбуці? 92% кажуть, мені байдуже. От так сприйняли це рішення. Хоча, мені здається, для влади це таке було стратегічне рішення. Вони дуже довго готували підґрунтя, вони дуже довго готувалися до схвального сприйняття громадськістю цього рішення. Це несподівані результати. Будь ласка. У мене також більше негатива, ніж позитива. Я зачитаю декілька коментарів. Нікіта Давгенко пише, на шаг ближе к безвізу. Да сколько ще там этих ступеней шаління? Новікова Єлена пише, фінансові можливості не ті. Тот, хто їздив до безвізу, так і буде це робити. А хто не мог, і сейчас не зможе. Чому така дикая радость? Александр Долгов. За 3 года получили безвиз, но также получили без Крым и без Донбасс. Браво, власть. Ольга Мацак. Ну что ж, хоть не зря полстраны потеряли желанный безвиз в кармане. Интересно, сколько же граждан им воспользуются? И есть все равно, есть у нас и позитивные товарищи. Вот Анна Воронцова пишет. Хочу поспорить, для тех людей, у кого родственники живут в Европе, это прекрасная новость. Бронирование отеля отменяется, финансовое состояние показывает. В таком случае может... В таком случае может взять на себя приглашенная сторона. Цены в Европе на продукты питания очень низкие. Вот так вот. Кстати, кто не может летать самолетом дорого, тот поедет автобусом в 2 раза дешевле. Ну, есть позитив немножко, но больше негатива. Давайте теперь... Люди считают, что цена в безвиз, это, скорее всего, вот для власти, это какая-то такая тряпка, которую они сейчас машут, чтобы прикрыть все свои остальные неудачи. Как знать. Давайте мы сейчас дадим возможность высказаться нашим зрителям. И вы можете, конечно же, задать вопрос нашим гостям. Здравствуйте. Вы в эфире. Добрый вечер. Говорите, пожалуйста, представьтесь, откуда вы. Если у нас есть звонок, мы можем выслушать. Пожалуйста. А я с вами хочу поговорить. Да, вы уже с нами говорите, откуда вы, как зовут вас. Да, я звоню и... Алло, слышите мне? Да. Я звоню из Черта. Да, Виталий. Это я слушаю, стараюсь не пропускать выступление Вадима Рабиновича. Иногда Евгений Мураев выступает. Хочу сказать, что мы... Единомышленники в тех всех вопросах, о чем они говорят. Так. Вот вчера Вадим Зинович Шаринов сказал, что зарегистрирована партия, наконец-то, и он приглашает создавать первичные районные, областные партийные организации.
Я как бывший партийный работник хочу предложить, что я... Хорошо, вы помните, как поступил Вадим Зинович, он попросил вас оставить телефон, конечно же, несомненно, с вами свяжутся. Спасибо большое. Так, ну давайте, есть у нас еще звонок, если есть желающие прокомментировать результаты голосования и объяснить, почему вы голосуете так, а не иначе, задать вопрос. Пожалуйста, добрый вечер. Добрый вечер, доброго здоровья, благополучия, удачи. Лихо, Валентина лихо, Кулепова. Так, не прослушай. Я так же, как и Мураев, недоволен тем, что нам дали визовый режим. А что они недовольны? А почему? Недоволен только по другой причине, чем Мураев недоволен. Безвизовый режим, его не давали, не иначе, заставляли наше правительство принимать и прогрессивные решения. Так. Это электронная декларация, создание комитета по борьбе с коррупцией и так далее. А теперь, когда дали, вы же видели, как принималось решение по единой декларации. Несколько раз туда-сюда переслали эти законы. То есть вы полагаете, раз уж без виз получили, то дальше делать уже ничего не надо? Нет, делать надо. Так. Но дело в том, что тогда заставляло правительство то, что... Так. Не давали режим. А теперь у них меньше. Хорошо. Всего. Скажите, вы когда-либо были в Европе? Был. Были. Был в Болгарии, был в Чехословакии. Ну, это вы в странах бывшего соцлагеря, так называемых, путешествовали. Да. Но теперь, вот у вас есть возможность, у вас, у ваших детей, вы воспользуетесь безвизом или нет? Да, я хочу воспользоваться. Многие мои однокашники живут в Германии, я надеюсь, есть. Ну, вот видите, какой позитив, а вы говорите против. Значит, не все так плохо. Я объясняю. Плохо то, что теперь нет стимула для заставлять наши, ну, тот же парламент... Бежать впереди паровоза, мы поняли, да. Ну вот представители парламента есть, они сейчас скажут, есть у них стимул или нет, и делали они что-либо, значит, в пику или, значит, на користь этим требованиям. Пожалуйста. Ну, я, власне, говорив, що основна перемога без візу – це то, що було по дорозі. Тобто для того, щоб ми це отримали, нам дуже багато... треба було виконати, і ми виконали. Абсолютно не згідний з паном Мураєвим, який сказав, що ми якісь прийняли закони, які узурпували владу, і це в догоду виконання якихось євродиректив. Я щось сумніваюся, щоб євродирективи вимагали і вимагали нам приймати закони, які дали можливість узурпувати владу. Ви можете конкретно хоч один закон сказати, який ми прийняли? І, можливо, це голосування, де опозиційний блок разом з БПП і Народним фронтом 4 рази голосували і підтримували прокурорів, призначали, які не зовсім відкривали справи такі, які би вони мали бути. Можливо, це ви маєте на увазі? Ну, це є абсолютно проти позиції Європи. Так само, як проти позиції Європи є скасування електронних декларацій для багатьох сегментів. Тобто, багато негативу приймалося, яке давало можливість узурпувати владу. Але безвізові наші зобов'язання всі були навпаки на відкриття влади, на прозорість влади, на прозорість реєстрів, на декларування, на відсутність корупції. Антикорупційні речі всі були прийняті, ну, здебільшого, можна сказати, не із-за того, що влада хотіла, а із-за того, що влада зобов'язана була на це йти. Так само, як сьогоднішній закон про ринок електроенергії, який на великий, ну, де-факто не вигідний. Я не знаю жодного олігарха, якому би вигідний був цей закон. Але це є зобов'язання. Рано чи пізно ми маємо це прийняти. І склалася так ситуація, що ми готові були сьогодні це зробити, але не вийшло. Тому це дуже багато позитиву. А те, що говорив тільки що слухач, я переконаний, що наше зобов'язання бути європейською країною зі всіма наслідками, які з того виникають, вони будуть постійні. Чи є безвіз, чи не є безвіз. І Європа зможе на нас впливати вже тепер питанням, ми відмінимо вам безвіз. І це буде ще більше покарання для влади, ніж перемога, яку вони собі сьогодні прописують. Добре, ви відповісте? Конечно. Ну, во-первых, уважаемые телезрители, если меня кто-то неправильно понял, хочу сказать, я отнюдь не скорблю от того, что все-таки сегодня приняли визовую либерализацию.
Безусловно, это неплохо. Я говорю о другом. Вопрос, является ли это победой для страны, в которой 90% живут за чертой бедности, по мнению ООН, считаю, что отнюдь это не победа. И согласен со многими интервьюируемыми в Киеве, что гораздо легче бы жилось, если бы отменили кабальные тарифы. Касательно того, о чем вы говорите, да, был принят закон о заочном осуждении, говорили, что это требование визовой либерализации. Были приняты судебная реформа, да, которая позволила Порошенко единогласно назначать, расформировать суды. И масса других законов, которые были в том числе и в перечне законов 16 января. Я просто не хочу занимать время, я вам это покажу и даже дам видео, где спекулировал этим Порубий, Гройсман и многие другие. Касательно закона о рынке электроэнергии. Вы напрасно говорите, что никому это не выгодно. Зря вы так. Я очень часто общаюсь с руководителем предприятий, которые являются в госсекторе и обеспечивают энергетики, в том числе руководитель Змеевской ТЭС и так далее. По новой редакции закона, загружены будут в первую очередь предприятия, которые дают дешевую электроэнергию. То бишь предприятия ДТЭКа, поскольку они не обременены социальными обязательствами, а именно содержанием детских садов, домов культуры, стадионов и так далее и тому подобное, что в частности на сегодня выполняет Центренерго. И это полбеды, да, конкуренция должна быть на рынке. Но я хочу вам сказать, что в частности поселок Комсомольский, ныне Слобожанский, да, благодаря декоммунизаторам, снабжается теплом исключительно за счет работы энергоблоков. И если, не дай бог, Змеевскую ТЭС не включат в отопительный сезон и энергорынок не будет брать там электроэнергию, замерзнет целый поселок. И я не вижу другого способа на сегодня, кроме как продлить 663 закон и дорабатывать этот. Тобто ви хочете сказати, що дешева електроенергія – це є негатив? Мені здається, що дешева електроенергія – це є навпаки позитив для кожного споживача, коли люди будуть платити дешевше за електроенергію, їхні платіжки будуть менше. А ви кажете, що негатив. Извините, пожалуйста, ви мене внимательно слушали. Я абсолютно, я навіть записую. Я вам привів конкретний аргумент. Ви сказали, що ДТЕКО – дешева електроенергія. Дивіться, ДТЕКО навпаки сьогодні дорога електроенергія. Формула Роттердам Плюс, яка була запроваджена на вимогу ДТЕКО і їм в користь, власне, спричинила до надмірного підняття електроенергії, власне, для ДТЕКО і для власника його олігарха Ахметова. Оце є результат сьогоднішнього, наявності сьогоднішнього закону, власне, який ви хочете далі продовжити. Коли в нас є ручне управління, коли в нас один орган, НКРЕКП, на чолі з паном Вовком, призначає, тобі я встановлю таку вартість, тобі я встановлю таку вартість, а зі всіх людей позбираємо на 25% більше, а давайте на 50% більше. Та люди скинуться, в них що є вибір, в них є один постачальник, вони і так заплатять нам. І пізніше ці гроші той же ж НКРЕКП розділить між тими олігархами, з якими він домовиться. Оце є сьогоднішня система ринку електроенергії. Власне, запровадження ринку електроенергії, і от сам пан Мураєв сказав, що це призведе йде до зменшення вартості електроенергії, бо з'являється конкуренція. Буде ефективним працювати той, хто може бути ефективний. І ця ж компанія ДТЕК, вона вже не буде йти де з кимось домовлятися, ви мені підніміть вартість електроенергії, яку я виготовляю. Вона буде старатися бути ефективною, купувати вугілля найдешевше для того, щоб виробити дешевшу електроенергію. А де купувати найдешевше? Це вже питання є до них. Є інше питання. Є зобов'язання держави забезпечити процес здатність населення. І вони мають думати, яким чином це робити. Це також стимулює більш ефективний видобуток вугілля. Це стимулює державні інвестиції в державні шахти. Чому в ДТЕК в свої шахти інвестує, і це їхня справа, бо це їхні приватні шахти, держава не інвестує. Бо держава привикла, що на вугіллі можна заробляти. І так потім люди це заплатять. І так ці генерації забираються вугілля за надмірну ціну. Пізніше з бюджету ми доплатимо, різницю в ціні ми завжди заплатимо. До 2014 року 14 мільярдів з бюджету переходило на покриття в собівартості вугілля. Оце є сьогоднішня система
функціонування електроенергетики. Нам це треба забути як страшний сон і ще 19, ще може 18 століття. Нам треба йти вперед, і це, власне, вперед, це є європейські принципи функціонування ринку електроенергії, про які ми сьогодні мали можливості вже запровадити. Відмова від вугілля. Юля, ти розрішите, я скажу то, що я сказала, не то, що візаві попытался вложить мені. Я надіюся, це ваша некомпетентність, а не маніпуляція. Дорогие друзья, кто-то верит, что после принятия какого-то закона вы будете дешевле платить по счетам за электроэнергию? Это абсолютный бред. Это абсолютно никак не связано с энергорынком и по какой цене НКРЕ устанавливает покупку той или иной электроэнергии у производителя. Самая дешевая электроэнергия – атомная. Потом энергорынок и этот закон регулируют, в каком порядке у остальных производителей у генерации будут покупать энергорынок электроэнергию. И вот закон прекрасный, да, будут покупать у того, у кого дешевле. На цену продажи вам это никак не скажется, но будут нивелированы абсолютно все те приоритеты, которые действовали до сегодняшнего момента. Еще раз повторяю, у нас есть предприятие «Центр Энерго», то, которое МВФ сейчас требует выставить на приватизацию, которое на своем балансе имеет соцструктуру, детские сады, дома культуры, дворцы спорта и так далее и тому подобное, что, естественно, содержится за счет государственного предприятия. Это переносит накладные расходы на стоимость каждого киловатта. И в случае, если электроэнергия, которую вырабатывает атомная энергетика, плюс предприятия ДТЭК, которые давно уже сбросили с себя нагрузку по социальной сфере, модернизировались и, естественно, являются более энергоэффективными, то очередь до оплаты предприятию «Центренерго» просто не дойдет. А значит, будут заморожены целые населенные пункты, не будет работать социальная инфраструктура. И тот закон, который сегодня голосовался в зале, в действующей редакции, вот эти моменты не предусматривает. То есть в этот закон надо тщательно дорабатывать и понимать, что есть минимальная необходимая загрузка этих станций для того, чтобы обеспечить жизнедеятельность населенных пунктов и предприятий соцсферы. Я сказал об этом. Повторяю, как бы дешево не покупали, к тарифам, которые принимаются на электроэнергию для производителей и населения, это не имеет никакого отношения. Власне, якщо б ви могли вивчили б закон про ринок електроенергії, ви б знали, що енергоринок як такої компанії вже не буде існувати. У нас не буде єдиної компанії, яка викуповує електроенергію. Це перше. Друге, в нас ніхто не буде встановлювати тариф, оскільки це буде встановлювати ринок, і чим більше дешевої електроенергії на ринку буде, тим більше люди будуть платити. А я дуже сумніваюся, що в ціні електроенергії мають сидіти садочки, соціальна сфера, інша корупція, яка можна про її уявити чи не уявити. Дитячі сади – це корупція? Я говорю, інша корупція. Подождіть, так ви об'ясніть, куди їх діть? Дитячі садочки мають отримуватися в інший спосіб. Це мають отримувати місцеві бюджети, які, а не всі люди, які сплачують в ціні електроенергії. Та який дитячий садочок може бути в платіжці за електроенергію? Про що ви говорите? Ви живете, ви в якому столітті живете? Та є на то все інші частини розділу бюджету. Бюджет має отримувати дитячі садочки. Бюджет має отримувати людей, які не можуть працювати, які на пенсії виходять, а не вони мають рахуватися в структурі «Центренерго» і сидіти в ціні електроенергії, яку ми продаємо. Це є абсолютно якийсь дивний підхід. Ціна на електроенергію має бути ефективно, економічно обґрунтована і ринкова. Лише ефективна діяльність кожного виробника, вона призведе до зниження електроенергії, ціни електроенергії, і вона призведе до ефективної діяльності взагалі всієї економіки. А ми дожилися до того, що в нас ціна, оптова ціна електроенергії в Україні вища, ніж в Європі. Як ми можемо конкурувати з європейськими країнами навіть у виробництві? Та в нас вже скоро сталь буде значно дорожче, що ми не зможемо експортувати. І ми, країна, яка є експортно орієнтована, ми не зможемо взагалі бути конкурентними. Оце є наше ручне управління, яке ви вважаєте, що це є правильне. Чим менше в нас буде державних... Словами класика, що нам стоїть дом построїти, нарисуємо, будемо жити. Ви рисуєте ідеальну картину міра, якою треба йти. Я її не рисую, я її пишу в законах, і я приймаю їх. І я пропоную їх приймати в законах. Якщо розрішите, я закончу.
Но есть объективная реальность, которая на момент принятия этого закона абсолютно не урегулирована. И я говорю о том, что сначала надо было решить эти вопросы, а потом принимать прекрасные законы. Я вам хочу еще больше напомнить. Вы говорите, европейские тарифы. Так у нас и европейская цена на газ, при том, что мы полностью можем себя обеспечить. Внутренние потребности наших потребителей, я имею в виду население. Но платим мы почему-то цену в два раза дороже. И я вам скажу, что мы оплачиваем. Мы оплачиваем благополучие финансово-промышленных групп. И все при этом молчат. Вы знаете, что я регистрировал закон 5290. Простой, который говорит, что формула цены на газ должна быть элементарная. Да, стоимость добычи, стоимость транспортировки, переработки. 10% рентабельности равно цена на газ. Но эта цена порядка 2500. А сколько платит население? Потому что они оплачивают все финансово-промышленные группы, которые содержат фракции в нашем парламенте, которые этот закон не рассмотрят никогда. За 100 рублей по транспортировке, да, сейчас устроили все революцию. А этого закона как будто нет. Ребят, надо как-то, знаете, не двойним стандартам підходити, а об'єктивно відповідати на вещи. А якщо ви не заперечуєте, ми перейдемо ще до однієї не менш цікавої теми і поговоримо, власне, з нашими гостями і з нашими глядачами. Отже, увага на екран. Персона дня. Іде чи залишається? Таке запитання на адресу Валерії Гонтаревої лунає вже не перший місяць. Цього разу відправною точкою для відставки голови НБУ начебто є отримання траншу від МВФ. Саме її підпис, один з чотирьох необхідних, стоїть під меморандумом. Раніше народні депутати вже підтверджували інформацію про звільнення керівника Нацбанку. Втім, згодом забирали свої слова назад. Ну а тепер, коли фіндопомога вже надійшла, Гонтарева сама зізналася, що покине пост. Про це вона сказала журналістам та громадським активістам, які сьогодні вранці зібралися на акцію протесту під її будинком. І, власне, тепер у нас є невеличкий уривок цієї зустрічі. Давайте ми побачимо. Це ви питання до президента та до Верховної Ради. А ви не знаєте? Я не знаю. Тому що це моя... Я пишу заяву про відставку, а не назначаю нікого на свою... Заяву на відставку. А можете їй будувати такі повідомлення? Відповісти за всі реформи, які я зробила в нашій країні. Мені не соромно жодної минути. Якщо Валерія Гонтарева піде у відставку, то, власне, треба припустити тепер, хто може обійняти цю посаду, це крісло. Ну, я чув прізвище Лавренчук. Так, Лавренчук, називався навіть Арсеній Петрович Яценюк, і зрештою ми бачили, та зараз ця мізансцена, коли президент говорить про отриманий безвіз, ми бачимо, що в нього за спиною тішуться і радіють Гройсман і Яценюк. Отака поява в публічному просторі Яценюка, з чим це пов'язано? Ну, він вже давно в публічному просторі, але Яценюк є, Яценюк постійно був в політиці, він не виходить, він постійно їздив по Європі, Америці, він постійно сидить в адміністрації, ну, перебуває, часто відвідує адміністрації президента, він в контакті з президентом і з прем'єром, тобто він в активній політиці, оскільки, як би там не було, фракція «Народний фронт» складає більше 80 депутатів і, ну, коаліція, мабуть, і тримається в зв'язку з їхньою співпрацею. Чи це є на користь держави, ця співпраця БПП і «Народного фронту»? Ну, не завжди факт. Ну, але власне, серед потенційних кандидатів, як би там не було, ну, власне, називають і це прізвище неодноразово звучало, з прізвища саме Арсенія Петровича Яценюка. Втім, в минулому очільник уряду переконує, навіть якщо така пропозиція і буде, все одно відмовиться. Каже, таку посаду має обійняти не політик. Окрім того, Яценюк наголосив, що вже був головою Національного банку України. Давайте почуємо пряму мову. Хто може бути головою Національного банку? Виключно фігура, яка не є політиком. У 2004 році я виконував обов'язки керівника Національного банку. І саме завдяки тому, що я не представляв жодної політичної сили, тоді під моїм керівництвом Центральний банк прийняв жорсткі, але правильні рішення, які не дали можливості впасти національній валюті і не дали можливості розвалити банківську систему і ліквідувати десятки на той час банків. Кожен громадянин країни у 2004 році завдяки рішенням Національного банку, який я тоді очолював, повернув свої депозити. Кожен. Не було ні однієї людини, яка втратила депозит. І кожен громадянин країни
побачив про те, що курс, який виріс тоді до 8, повернувся на 5. Тому політик не може очолювати Національний банк. Саме тому чітко зазначаю, що я не буду головою Національного банку України. Це перша причина. Ну і друга причина, я вже керував Національним банком України. Ну, я прошу заметить, джентльмены, как легко и непринужденно Арсений Петрович все-таки объяснил, каким эффективным главой Национального банка Украины он был. А можно я немножко поправочку веду? Будьте я в тот момент как раз очень активно занимался бизнесом. Так. Мы помним эту постанову, по-моему, 11.55. Так. Когда были заморожена выдача депозитов и было заморожено кредитование бизнесу. И буквально очень многие предприятия, которые были системным и большим бизнесом, были поставлены на колени. Он сказал, что курс вырос до 5, до 8 и вернулся на 5, да, но он был 4 перед тем, как он это все исполнил. Но дело даже не в этом. Вы ставите вопрос, что будет следующим. А я ставил бы вопрос, когда будет проведено справедливое расследование в отношении Гонтарева и дана оценка ее в работе. А я думаю, что это исключительно уголовное дело. Вы помните, что мы требовали ее отставки в декабре, да, и выходили с огромным количеством людей, и для этого были действительно предпосылки. Девальвирована гривна вдвое, обанкрочено порядка 90 банков. Кроме того, я думаю, что Гонтарева является как регулятор, да, и как Национальный банк, который контролирует абсолютно все транзакции, свидетелем всех коррупционных преступлений и вывода денег в офшоры власть имущими за эти 3 года вот коррупционной борьбы же с ними, да. Поэтому, я думаю, надо ставить вопрос, а понесет ли она наказание. Я вам скажу, я потратил месяц в судах, чтобы заставить НАБУ, МВД и Генпрокуратуру возбудить уголовные дела в отношении должностных лиц Национального банка. Если вы знаете, сейчас проходят обыски, сейчас возникают вопросы по отношению к Рожковой, как к заместителю Гонтаревой. И я думаю, что надо ставить вопрос, будет ли ответственность, смогут ли ограничить ее выезд за границу, не избежит ли она действительно справедливого приговора и решения суда. Но президент, как мы видим, не отпускает Гонтарева. У вас есть... Да потому что это основной подельник. Представьте, если они украли наши деньги, вывели их в офшоры, как они могли сделать транзакции без контроля финмониторинга Национального банка Украины? Никак. Значит, все то, что у нас украли в результате рекапитализации банков, да, в результате банкротства, в результате того, что фонд гарантирования вклада возвращал нам наши же деньги из наших же карманов, потому что это бюджетные деньги, да, значит, наши налоги. Я считаю, что вопрос надо ставить совершенно по-другому. И то, что Порошенко, СБУ, прокуратура и всех тех, кого назначает президент, будут покрывать этого соучастника, это однозначно. Я думаю, надо требовать международной организации. Мы сейчас добиваемся проведения слушания в Сенате Соединенных Штатов по Гонтаревой. И цель не только ее отставка. Цель действительно оценка ее действий. Но МВФ... Для того, чтобы следующему было неповадно. Хорошо, но МВФ не отказался сотрудничать с Украиной. Это Украина. И давайте скажем откровенно. МВФ, много раз говорили на эту тему, неблаготворительная организация. Он дает деньги нам, которые наши же правители воруют, и им это МВФ позволяет сделать, потому что Федеральная резервная система США видит все транзакции в долларах США. Да? То есть деньги движутся через федеральную систему. Они видят каждую транзакцию, как бы ни пытались наши коррупционеры запутать нас, да, и тех, кто будет потом расследовать, куда эти деньги попали. Но... благодаря тому, что мы попадаем в долговую зависимость от Международного валютного фонда, они диктуют нам условия, по которым мы дальше будем жить. Да, во сколько наши люди будут выходить на пенсии, почему мы должны снять мораторий земли и какие предприятия мы должны реализовать. Если они тратят на нас деньги, они делают это не из благотворительных побуждений, а потому что они хотят заработать больше. И в результате мы заплатим за это своей независимостью, своими доходными предприятиями и своей землей. Виктор Таран, вот я напомню, сейчас политолог у нас в альтернативной студии, Виктор, я хотела бы, чтобы вы объяснили вот эту долгую интригу с написанием и не написанием заявлений об отставке Валерии Гонтаревой. С чем это связано, как вы полагаете? Ну, те, что Валерия Гонтарева втомилась и хотела піти в відставку, відомо давно. Про це вже останні півроку говорить. Але ключова проблема навіть не в тому, що як вона має піти і хто... яким чином будуть
розслідуються справи по її діяльності. Да? Нагадаємо, що зараз НАБУ вилучив документи. Я думаю, ні в кого з присутніх в студії немає упередженості до НАБУ. Ми вважаємо всі, що вони незалежний орган. Тому давайте дочекаємося висновків. В чому проблема, чому вона не йде? Тому що наступного голову Національного банку має призначити парламент. Да, подасть президент, але призначити парламент. Я думаю, шановні народні депутати, підтвердять мої слова, що голосів під нового голови Національного банку в залі немає. Яке б там прізвище б не було. Тобто, є більше коаліції. Ви це хочете зараз сказати де-факто своїм утвердженням. Ні, це ви так сказали. Ну, якщо є правовласна коаліція, чого ж вони не утвердять волю президента? У нас парламентська президентська республіка і коаліція складається з кількох фракцій. Народний фронт і БПП. Це означає, що станом на сьогодні узгодженої кандидатури між БПП та Народним фронтом ще немає. Так само, як не було, наприклад, про Рахунковій палаті, коли так само, нагадаю вам, коли позавчора голосувалося і в результаті за оновлений склад не дали голоси, якщо не помиляюся, поправте мене, 60 від БПП і 70 від Народного фронту. Да? Тобто, знову ж таки, голоси не дали. Це означає, що існує дискусія, існує дилема, і зараз узгоджується кандидатура. Так само зараз сьогодні Парубій заявив, що узгоджується новий склад Центральної виборчої комісії. Да? Ми будемо мати на тому тижні звіт уряду. І ну, умовно в колах там, експертів, да, і те, що ми маємо там зовнішню інформацію, готується великий пакет перерозподілу впливів і сфери впливів і кадрових. Я не виключаю, що наступного тижня, коли остаточно погодять кадрові питання, в першу чергу БПП та Народний фронт, ми побачимо синхронне голосування по дуже багатьом кандидатурам. І, можливо, Національний банк, і Центральна виборча комісія, і, знову ж таки, після збереження уряду Гройсману, ми побачимо заміну окремих міністрів. Да, знову ж таки, збиралися підписи під звільнення Оксани Сироїд. Ми не знаємо долю цих підписів, але вони можуть раптом виникнути в саме непідходящий момент. Ну, або підходящий. Да? Тому коаліція є, але вона зараз знаходиться в активних переговорених процесах. І, до речі, до фінального голосування можуть по кадровим перестановкам можуть долучитися представники, наприклад, радикальної партії, там, чи групи «Воля народу», чи «Відродження», чи ще когось. От давайте дочекаємося наступного тижня, і ми тоді скажемо. Є коаліція, немає, і з кого вона реально складається? Віктор, ну коаліцію не публікують, да? Її состав почему-то ніхто не може учесть. Всегда говорили, ребят, ну раз закони приймаються, значить коаліція є. Правильно? Це також був критерій, який звучав всіх властимущих. Ну, але закони на самом деле проваливаються. Причому дуже важливі закони для влади. А то, що по кадровим не можуть договоритися, так вони просто не можуть розподілити зони, потоки влияння, потоки фінансової і ті місця, де вони будуть займатися своєю корупційною діяльністю. Дивіться, ще раз. Важливі закони голосуються. Вчора парламент прийняв так само низку законів, зокрема те, що стосується дорожнього руху тощо. Але кадрові питання дійсно не приймаються, вони йдуть за дужкою. Але важливі закони, дивіться, бюджет прийняли. Я можу переховувати, яким чином вони приймаються і хто голосує, це інше питання. І тут треба дійсно говорити, що це за склад коаліції, да, хто голосує. Тому що, якщо подивитися на голосування, то ми можемо побачити, що періодично дають голоси під той чи інший закон представники фракції. Десь дасть Самопоміч, десь опозиційний блок, десь Воля народу. Тобто ситуативні голосування. И так само их треба досліджувати и шукати. Нам Онищенко рассказывал, как они происходят, мы это все прекрасно слышали. Как именно эти ситуативные голоса находятся и какие чемоданы заводятся в Раду. Как голосовался бюджет, вы прекрасно знаете, какая фракция, какие бюджетные преференции получила. А все остальные законы на самом деле провальные. Я с коллегой согласен, закон о рынке электроэнергии сегодня необходимо принимать. Может быть, не может быть, а совершенно не в такой форме, потому что ровно через два месяца на рынке энергетики начнется хаос. Почекайте, и на самом деле начинается уже сейчас, потому что банки не кредитуют ни Центренерго, ни Энергоатом, а те, соответственно, не могут закупать топливо. То есть паника уже на рынке электроэнергии существует. Паника на рынке энергии существует по иншей причине. Станом сегодня зупиняются ТЭЦ, потому что вугілля немає. Сьогодні зупинилося, вчора зупинилося Терпільська. Это отдельный вопрос. Нет, да, але це питання інше. Питання в іншому. Ринок електроенергетики потрібно запускати, тому що коли ви говорите, що тарифи в Європі менші, та ключова причина, що там існує реальний ринок електроенергетики.
електроенергетики. У нас його немає. У нас є монополія, яка з одного боку, у нас є НКРЕКП, а з іншого боку облгази належать конкретним олігархічним групам. Віктор, тому ви зараз знищення... дуже кривіте душою. По одній простій, саме дешова електроенергія яка? Атомна. Але вона частна у нас в країні чи государственна? Ще раз. Ви, у нас зараз електроенергетика складається в один великий котел. І потім цей всього котла потім наділяється умовним тарифом. В Європі діє інакше. В Європі будь-який споживач, який підключається, наприклад, Німеччина, да? Десь, ну, давайте поговоримо. Тобто ми всі хочемо питатися від атомних електростанцій, тому що від ТЕС все одно електроенергія дорожче. В Європі, ви говорите совсем некоректні речі, да? Є енергобаланс. А ви знаєте, що в Німеччині заборонена атомна енергетика. До 2025 року Німеччина відмовляється від атомної енергетики. Вони переходять на інше. І вони створюють конкуренцію. У мене до вас прохання, шановні народні депутати. Тільки в Германії порядка 60 атомних енергоблоків. Во Франції 100. А в Україні скільки, знаєте? Ще раз. А Німеччина прийняла програму. Німеччина прийняла програму. Віктор, у нас волею судеб зрителі стали розбиратися в вопросах енергоринку і дуже активно зараз пишуть на Фейсбуці. Я запускаю. Моїм голосом вони використовуються. Я зараз все це проартикулюю. Александр Черепанов обращается к нашим гостям, к вам, господа, и вот что он пишет. Национализация стратегических объектов, вот что важно. У нас война между ДТЭК и Энергоатомом. Мы продаем по 52 копейки без НДС за киловатт, а ДТЭК за 1 гривну 48 копеек без НДС. Уже 2 гривны. Мы, госпредприятие ДТЭК, частное, судите сами, в эти 52 копейки заложено следующее. Модернизация, зарплата, строительство жилого фонда нашим сотрудникам в городах-спутниках, кредитование, оздоровление, а у ДТЭК это просто... прибыль. Ваши комментарии. Дело в том, что тариф рассчитывается по формуле. Принимает его действительно НКРЕКП. Невозможно туда закладывать прибыль. Это все нормализовано. Да, вопрос, что входит в состав затрат. Но я думаю, все меня сейчас поддержат украинцы. Сколько мы не бьемся, мы не можем получить расшифровку на газ и на электроэнергию. ДТЭК действительно одно из самых передовых предприятий с огромными деньгами, которые были вовремя вложены в реконструкцию. Но электроэнергия сегодня у него покупается более чем по 2 гривны за киловатт. Вот вдумайтесь. А национализация это действительно важно сейчас? Национализация чего? Стратегических объектов. Вы имеете в виду приватизацию, наверное, да, стратегических объектов. Я считаю, что предприятия энергетики, транспорта не могут быть приватизированы как таковые, поскольку это стратегическая безопасность нашего государства. И вот 2 гривны за киловатт – это следствие того, что такие предприятия попадают в частные руки. Это макрорегулятор для экономики Украины. Им можно давать льготы, им можно регулировать благосостояние и так далее и тому подобное. Это должно быть в руках государства. Как минимум 50% контрольный пакет. Ми вже назад не повернемо це, що є. То, відповідно, при часів партії регіонів приватизовувалися, ДТЕК приватизовував Центренерго, не Центр, Західенерго, відповідно, хотів і Східенерго приватизувати. І так вже сталося, що ДТЕК контролює 70% всієї теплової генерації, і він може впливати на це. І вони дійсно мають 2 гривні, і це тільки із-за того, що співпраця ДТЕКу тепер з НКРЕКП дуже тісна, і вони НКРЕКП чомусь приймає рішення дуже вигідні, власне, для шановні депутати, на жаль, наш час... Власне, ринок електроенергії все показує. Руководитель НКРЕКП – це протеже Петра Порошенка. Да, бувший його менеджер фабрики Рошен, поэтому до корпорації Рошен. Да. Поэтому, кому це вигідно, треба розуміти в першу чергу. Скажіть мені, пожалуйста, уважаемые депутати, ми в ожиданні отчета правительства. Вот давайте про перспективи роботи Гройсмана. Що произойде з Гройсманом, як ми пам'ятаємо, теж недавнім союзником президента. Ну, я думаю, то, що колега-експерт говорив, насправді найскладніше питання, яке є в Верховній Раді, які говорять, що є коаліція чи не є коаліція, це є кадрові питання. Власне, насправді, по суті, по де-юре, коаліція – це є об'єднання фракцій з метою вибору уряду. Ми бачимо, що блок Петра Порошенка там тіряє свої штики. Вони гублять свої штики. Так. Друге питання – чому от проблема з призначенням наступника Гонтарєва, яку вже давно би мали би призначити, оскільки Петро Олексійович привик працювати за принципом
протягом витягнутої руки. Тобто він там його витягнута рука Гонтарєва, там витягнута рука його Вовк, і він, відповідно, сам управляє тими регуляторами. Бо і Нацбанк, і НКРЕКП – це такі самі регулятори, але на різних, в різних сферах. Відповідно, знайти замінника, яким він, який буде абсолютно таким лояльним, як є ці персонажі, дуже складно. А Народний фронт, який має достатньо велику частку в цій так званій коаліції, якої де-факто не існує, вони впираються і вони не хочуть йому це допомагати. Яценюк, кстати, скажу вам, Яценюк назвав Гройсмана лучшим прем'єр-міністром в історії України. Пожалуйста, ваш коментарь, Вільгельм. Я можна оставлю це без коментарів? Для мене це чорна полоса останні 3 роки в історії України. Я думаю, що ми ще очень много-много лет будем проходить к уровню жизни 2013 года. И это все сделано руками этих двух правительств. Да, я считаю, что абсолютно неправильно выбран курс, неправильно проводится внешняя политика. Из-за этого теряет экономика Украины, причем теряет безвозвратно. Потерянные рынки, которые благодаря неудачной дипломатии, да, на сегодня находят своих новых поставщиков, мы сможем не вернуть никогда. И, соответственно, та промышленность, которая находится на востоке Украины, превратится просто в груду металлолома. А это половина нашего ВВП. Євгеній Мураєв, Лев Підлісецький і Віктор Таран висловлювали свої думки. Я вдячна за те, що ви знайшли час взяти участь в нашій дискусії. На сам кінець лише один фрагмент. Покажіть нам, будь ласка, голосування, результати якого ми отримали впродовж цієї години. Ми запитали вас, як ви ставитеся до рішення Європарламенту стосовно безвізу для України. 91% серед, увага, 28,5 тисяч глядачів сказав, ну, насправді, байдуже. Лишайтеся з нами, це 2022. Ми підбиваємо підсумок подій, які нас сьогодні вразили найбільше. За кілька секунд ми представимо вам нові теми і нових гостей. Дякую.